Починає на сході світати, скоро-скоро народиться день. І взялася сопілка співати веселкових весняних пісень. Соловейко висвистує в гаї, а за ним цілі хори птахів. Як почую сопілку, згадаю щиру пісню весняних гаїв. Я з калини сопілку змайструю і весну в її душу вдихну. Соловейка і взимку почую, його пісню веселу ясну.